Доброго ранку, ми за клахом. О, моя юніформа нова. Так що одягаємось. Я вже собі чай зробила, шоколадку взяла. Їдемо до школи і я їду на роботу. Так, все, я приїхала. 8:22, так що вчасно все вийшло. Діти молодці, кооперували зі мною теж. Нова стрінка. Забула сережки зняти, зараз зніму. Так, відпрацювала. Так, цей кажух, це зайвий. Він зайвий, це просто капець якийсь. У нас зараз дуже тепло, коротше, що в мене тут хітер ганяє на всю паніку. У нас зараз 63 градуси, у нас весна. Але зима приходить завтра. Вже були розмови на кухні, де я працювала, чи будуть вони відкриті завтра, чи не будуть. Так що питання стоїть, я думаю, не тільки для них, але і для нас, нашої школи також. У нас якось і так повинен бути трьохдневні вихідні, бо понеділок – це Мартіна Лютера Кінга день. Це свято державне, і, коротше, школи не працюють. У нас буде собачий холод, просто капець. Ну, для Оклахоми особисто сама висока температура буде 8 градусів Фаренгейту. Це мінус фіг зна скільки. І це сама висока температура. Так що треба зробити все можливе, щоб там труби у нас не полопалися і все інше. Можливо, сніг, типу, показують. Ну, я думаю, якщо... Я сподіваюся, що вже якщо буде такий холод, то давайте дам сніг. Ну, хоч дайте нам сніг, а не просто холод. Ну, коротше, не знаю. Все під питанням. Але, коротше, про роботу. Мені сподобалось, ви знаєте, мені сподобалось. Я була зайнята весь час і працювала, і мені допомагали, мені пояснювали, як все робити. Нормально, мені сподобалося. Набагато більше, ніж бути з дітьми. Сьогодні я роздавала. Ну, коли я прийшла, я спочатку підготавлювала сніданки на наступний день. Це ти все, бо вони заморожені, ти розкладаєш на такі підноси, а потім там такі, така штука, куди всі підноси засовуються, а потім це йде в холодильник, щоб воно розмиражувалося. І, коротше, ми організували це. Це все треба рахувати, скільки ти там виставила, і потім ти пишеш це. Потім сьогодні їм привезли різні продукти і показували, як це треба організовувати. Це все треба було перекласти в кладової і в морозилку. Потім у нас була перерва, мене погодували. Так що тепер я знаю, що мене тут годують, бо я взяла шоколадку на всяк випадок, думаю, якщо їсти не дадуть. Коротше, тебе там годують. А потім почали приходити діти. Ми почали розкладати, ну, коротше, дітям розкладали на тарілках. Я була на фрукті стояла. Так що нормально. Енджела, моя партнерка, прийшла, напарниця моя, колишня напарниця прийшла, каже: "А ти мене, моя зрадниця", ну, це вона так жартує, "зробила фоточку, мене треба вам поставити, я на робочому місці". Ну, а потім вже клас за класом, і ти працюєш, там трошки прибираєш за собою, потім думаєш, ну, треба вчасно, щоб в тебе була вся фрукта готова, коли діти прийдуть, я це робила. А потім вже починаємо прибирати вже після
витирала все вже вимито, я витирала рушниками і потім розкладувала, куди воно потрібно. Нормально, нормально, мені сподобалось. Прикол, знаєте, в чому? У нас на кухні сама головна наша кухарка, да, наша бос, менеджер, її звуть Тіна. Потім її замісниця, її звуть Макейла. А потім три от кухарки, які ми, виходить, виявляється, що ми кухарки, да? Коротше, наше ім'я. Марі, Марія і Марина. Тіна каже, якщо я тебе буду називати якимось іншим ім'ям, не звертаю уваги. Я кажу, я вас чудово розумію. Добре, їду додому. Хто тут мастить? Хто тут мастить? Ну хто тут мастить? А прикинь, хтось зараз буде уходити на роботу знову, а? Примастився там. Ось мама. Трошки відпочили, і треба йти на роботу. Да. Да, мамка така. Ладненько. Діти кажуть, мама, у нас, може, школи завтра не буде? Вони, до речі, у нас теж про це балакали. Я кажу, ну, вже побачимо, що буде чи не буде. Якщо не буде, будемо спати. Єй. Так, все, ми вже закриваємося. У нас такий душ і грунт був просто капець. Ой. Так, я вже нажала кнопку. Так, школу не відмінили. Холодно, холодно, але дороги норм так виглядають сухі. Проблема була вчора, що дощ ішов і було все мокро. А, ну, так, ну, листя так, ото йдеш по листю, воно все хрустить. Бо було мокре, а зараз все змерзло. Але норм, школа працює. Марина теж, так що поїхала на роботу. Так, все, відпрацювала, сонечко вийшло, хоч у нас 30 градусів, це, ну, десь мінус 1 Цельсія. І одразу, ну, так приємно, гарно. Що хотіла сказати? А, вчора забула сказати, коли я прийшла на роботу цю, тут же ж треба... в джинсах, у футболки. Я заходжу, а вони ж звикли, що я завжди в сукнях, там, в спідничках. Заходжу, каже, от зараз ти виглядаєш странно, дивно. Я кажу, нічого, звикнете. Я кажу, та я впевнена, кажу, що ми звикнемо. Я кажу, я сама подивилася на себе і мені було дивно. Скарлетт, як побачила мене зранку, каже, мама, це ти? Ага, кажу, я. Щось тут поліція. 5 поліцейських машин. Що тут трапилося? Цікаво. Ладно, їду додому. Новий місяць народився. Як прохолодно. Це тільки початок. Так, їду на роботу. Доброго раночку, ми за клахом. Так, сьогодні лінивий день. У нас мінус 7 градусів. Вже скоро буде південь. У нас буде дуже холодний день, дуже холодна ніч. Випустили Ділайлу побігати, попісяти, і забігла вона одразу. Так що... Вчора ще більш-менш вона гуляла, а сьогодні, думаю, тільки буде ходити в туалет і прибігати, бо капець холодно. Завтра ще холодніше буде, нібито сніг, не знаю. Повірю, коли побачу. Так що чекаємо.
Так, коротше. У нас нібито очікується сніг. Люди вже там, ну що ви, закупили яйця? Молоко. Мене вчора Дені купив деякі продукти Балді. Але те, що він купив, і те, що він думає, що нам треба, і те, що я думаю, що нам треба, це різні речі. Я розумію, не починайте зі списком. Не списочна я. Коротше, без списку він пішов. Тепер я думаю, що треба краще вийти, думаю, в Sam's Club зайти і купити, що мені треба, та й котячі їжі. Сьогодні прокинулися, там взагалі хотя, ну як, є мокра їжа, але нема сухого корму. Так, ой, блін. Так що, треба це закупити, бо Ділайла була. А коли Ділайла в хаті більше, вона все жре. Котячу їжу, і собачу, коротше, вона все жре. Ну так що, треба докупити. От, а як воно буде, я не знаю. У нас мороз буде, мінусова температура кілька днів і вдень, і вночі. Найменша температура вночі нібито мінус 16. Я розумію, що для вас це дневна температура для деяких. Для нас це, ну, дуже незвично, дуже холодно. Ну як, я прати не зможу, в мене труби перемерзли. Бо така система дурна в нашій хаті. От особисто там, де труби, де треба, де моя стиралка, вони і все. Коротше, добре, що я там купу перепрала, але я впевнена, що скоро ми будемо якусь там або трусів не буде вистачати, або ще щось, ну коротше. Добре, поїхали. Я трохи психанула на 360 баксів. Чесно, хотіла от бульйон купити. Сюди йшла за котячою їжею і бульйоном. Сидять птахи. Сидять, не рухаються, замерзли, бідолаги. Гріться, поки сонечко, ну гріться, я не знаю, яке там прогрівання, але поки сонечко є, мабуть, там сидять повище. Так, нарешті дійшли руки. Так, хто мені дзвонить? Окей. До каміна. Хотіла вам показати потріскування дров, але позаду мене Джашик там мотоциклує, чи машинки по столу у нас їздять. Ну, коротше. У нас затишок. Іграшково-камінний затишок. О, Джашик мені показує, що він зробив в школі. Це сніговичок. І каже, бачиш, у нього українські кольори. На капелюсі, на шарфіку. Оля. Ага, який ти. Боже, який у мене розумний хлопчик. Мамі. Трошечки нерозумний, трошечки. О, здрасте. І Ділайла хоче побачити, що ти там зробив. Ой, як гарно. Who's it? That's like it's a monster. Monster, Bush. Yeah, it's like his name is Siren Head. Ah, Siren Head, got it. Так, у нас вечеря. М'яско з подбівкою, картошка пюре, спаржано, огірочок. Вино вигідний, можна дозволити. Всі, хто святкує Старий Новий рік зі святом. Ми зазвичай святкували 14-го, не сам Старий Новий рік, а день народження мого тату. Тата, якому було б завтра, було б 74 роки. Так, вхід вже у нас пішли великі поліна. Нічого так. Тепленько, гарненько. Думаю, що ця дровеняка буде ще цілу ніч тліти. Потихеньку сподіваюся, що на ранок у нас будуть вуглі, що можна почати все заново. Думаю, завтра буде
такий день, що мінусова температура буде і день, і ніч. Так що камін можна полити і день, і ніч. Та сьогодні теж так було. Але завтра ще гірше очікується. У нас нарешті у нас зима. На рахунок снігу ще подивимось, не знаю, чи буде, чи ні. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бабай.